нас з вами досить приємний день. Робочим візитом до нас відтав доклад Київської обласної районної держави, Київської обласної адміністрації, наш губернатор Горлов Олександр Борисович. Нам дуже всім хотілося, нашій громаді, оскільки ми працюємо, розвиваємося, змінюємося саме розвитку нашої громади. Хотілося б, щоб це спілкування, цей візит мав саме найприємніші позитивні хвилини, позитивні бажання, позитивні наслідки. Тому раді вас вітати і дозволити вам передати дане слово. Знаєте, дуже складно передати ті очікування і емоції, які огортають, коли їдеш в Богуславський район, тому що дуже суперечлива частина Київщини. І якщо вивчати показники діяльності району виключно за стат-даними, а переважна більшість керівників структурних підрозділів адміністрації працюють просто з голими цифрами, то про район складається враження, що це невелика локація, трохи більше 34 тисяч мешканців, частина в селах, майже половина в самому Богуславі. Район по показниках такий, знаєте, спокійний, стабільний, спокійний, але це до того часу, поки сюди не заїжджаєш. Коли приїжджаєш сюди, коли бачиш, по-перше, багато молоді, коли бачиш Рось, я хочу скористатись нагодою і зазначити, що свого часу, і я впевнений, ви всі пригадуєте, до того, як було проведено всі роботи по благоустрою, все це виглядало трошки інакше, я не вперше в Богуславі. Я можу сказати, що сьогодні місто милує Богу, і район дуже-дуже красивий. Але ключова мета візиту сьогодні – це те, що по району є стабільна проблематика, з якою треба розібратися. І сьогодні я зараз роблю коротке вступне слово, тому що головна мета мого візиту сьогодні – це, звичайно, почути громаду. Почути голову райдержадміністрації, яка в присутності представників громади може означати ключові проблеми. Обов'язково почути голову районної ради. І я повинен сказати, що для мене, як очільника Київської області, ці дві посади є рівнозначні. І потрібно розуміти, що тільки взаємодія державної, виконавчої і самоврядної влади може дати стабільний ріст усіх галузей району. Звичайно, я приїхав почути вас, тому що здається, що робить голова Київської обласної державної адміністрації? Ну, в першу чергу функція – це представляючи главу держави, представляючи уряд, оскільки президент виписує указ про призначення, але погоджує це призначення Кабінету міністрів, в одній особі фактично є повноваження комунікації з найвищим рівнем. Крім координації органів державної влади, є ще дуже важлива функція – формувати пропозиції щодо розвитку. І від собі бюджет Київської області формує обласна державна адміністрація і передає його, як всім відомо, на затвердження обласній раді. І ви знаєте, скільки я вже почув про цей п'ятий дах Богуславської школи, я вже вирішив, просто мені треба приїхати і його побачити, щоб я розумів, що це за ситуація, по якій ніяк питання вирішитись не може. Ну і є інші питання, які теж потребують безпосередньої присутності. І тому це і є головна ціль візиту. Почути вас, взяти проблематику до роботи і почути конкретний план вирішення тих проблем, які сьогодні будуть озвучені. Я розраховую на те, що голова районної адміністрації, Ірина Абрамівна, коротко окреслить головні питання, звичайно, їх доповнить Володимир Миколаївич,
але потім присутні в залі матимуть можливість висловити свою думку, задати запитання, які я маю надію, що зможу і прокоментувати, і взяти до роботи. Окремо скажу, що окремо, мені важливо, щоб це прозвучало на початку. Ви знаєте, кожен район, він за базовими показниками формує свій рейтинг. І в нас є внутрішня система розподілу коштів обласного бюджету. Вона залежить від індексу фінансової спроможності району. Ми застосовуємо для бідних районів формулу вирівнювання, коли розписуємо пропозиції до бюджету. Існують показники, які стосуються зростання району по промисловості і сільському господарству. Але є ще дуже важливий показник, принципово важливий показник для країни, це показник участі району в забезпеченні обороноздатності. І на превеликий жаль, Богуславський район традиційно провалює цей показник в частині залучення мешканців району до служби в Збройних силах за контракт. І в зв'язку з тим, що цей показник тримає, провалюється весь рейтинг, і за формулою, яка просідає по району, ми, звичайно, не можемо надати той обсяг бюджетного фінансування з бюджету області, який район потребує. Тому що це позиція держави, ми заохочуємо ті райони, з яких мешканці йдуть захищати нашу державу. Йдуть на контракт, воюють доблесно, а інколи, ви самі розумієте, бувають ситуації, в яких ми змушені надавати окремі програми соціальної допомоги. Але це така система, такий підхід. Тому цей посил, мені важливо, щоб почули ви. Я знаю, в залі знаходяться сільські голови, і я з свого досвіду можу сказати, що ніхто не є для мешканців села таким авторитетним, як сільський голова. Якщо людина десь в житті трошки загубилась, якщо вона десь балансує між певним вибором, то саме сільський голова може як авторитет надоумити, якщо це жінка, вона як добра лагідна мати, якщо це чоловік, він такий батько для всіх в селі, може підказати, що можна піти на службу за контрактом, не обов'язково йти в зону проведення бойових операцій, є можливість брати участь в роботі в тих військових частинах, які прогнозовано на 100% не будуть залучатися до участі в антитерористичних операцій. Але для нас принципово важливо, щоб Богуславський район цю проблему, яка повторюється кожен квартал, яка випускає рейтинг області по показнику, вона дуже нам заважає. Є об'єктивна причина. Звичайно, вона дуже вагома. Це робота військового комісаріату. Його, як так, по факту сказати, і нема в Богуславському районі. Всі зусилля по залученню мешканців покладаються на адміністрацію. Але Ірині Абрамівні потрібно в цій ситуації допомагати. Тому що по інших показниках її робота визначається на прийнятному рівні, нема зауважень, нема претензій. А це постійно змушує адміністрацію обласного рівня надавати пояснення, чому в Богуславському районі черговий раз провалилася кампанія по залученню мешканців Київщини до служби за контракт. Тому на це я звертаю особливу увагу, тим більше, що для багатьох це тих, хто наважується і йде, і приймає це рішення. Це дуже серйозний життєвий вибір, який потім визначає долю, і людина себе потім впевнено почуває в цій ситуації. Тому це та проблема, яка повинна бути сьогодні почута, яка повинна взята бути до уваги. Я на цьому закінчую своє коротке вступне слово. Я впевнений, що ваші запитання дадуть мені можливість прояснити позицію адміністрації по ключових питаннях.
які стосуються і децентралізації, які стосуються усіх питань, що сьогодні турбують громаду. Тому зараз я запрошую до виступу Ірину Авраміну, а далі вже голова районної ради. Ну а потім я буду радий почути вас. Часто спілкуватися ідея районної ради на колегів держадміністрації, на апаратних радах. Хочу вам всім перш за все подякувати за ту співпрацю, яку ми сьогодні маємо. І саме дякую Олександру Миловичу, що за виключенням того питання, що стосується роботи нашого військомату, і саме питання щодо залучення наших мешканців Богуславського району до контрактної форми служби. Дійсно, ми маємо досить великий негатив, тому що ми систематично не виконуємо наші показники. Але те, що сьогодні з ваших уст прозвучала позитивна оцінка роботи Богуславської НРДА, я дякую всім, хто своєю часточкою вкладає свою душу, тіло, розум і бажання підняти наш Богуславський район. Я дякую щиро цим людям. Спасибі вам і в подальшому. Надіємося, на блідну світлу. Знаєте, мабуть, так трапилося, є такий збіг обставин, Олександр Володимирович, що якраз у нас сьогодні ми познайомилися із нашим новопредставленим військовим комісаром, який сьогодні нам ставлений. Будь ласка. Що хочу сказати? Шановна громада, в нашій роботі з вами є досить багато позитивів. Позитивні в тому, що ми постійно виконуємо наші плани і показники. Станом на 1.07 наш бюджет Богуславського району має перевиконання близько 6 мільйонів гривень. 2 мільйона гривень у нас з вами залишається вільних залишків з минулого року. Але попри все є трошки такий, знаєте, негатив в нашій роботі, тому що ми не можемо та субвенція, дотація, яка надходить із державного бюджету, не може сьогодні покрити всі ті видатки, які потрібні на утримання і фінансування, перш за все, нашої медицини. До закінчення бюджетного року незабезпеченість по заробітній платі наших лікарів становить 5-6 мільйонів гривень. Але, Олександр Володимирович, я впевнена, що за рахунок нашого перевиконання ми забезпечимо виплату заробітної плати нашим медикам і район буде забезпечений заробітною платою у повному обсязі. Що хочу сказати? Так, ми з вами всі працюємо, район розвивається. Сьогодні досить добре у нас в районі розвивається освіта. Досить добре розвивається культура. Ми запроваджуємо нові методи навчання, починаючи з інклюзивної форми навчання наших дітей. Тобто це та форма, яка дає змогу нашим дітям, які, вибачте, мають якісь вади в розвитку, в здоров'ї, відчути себе повноцінними громадянами і дітьми. В кожному, зараз на сьогоднішній день, з 1 вересня, при кожному дошкільному закладі буде введена група, яка дасть можливість саме працювати з цією категорією дітей. Позитивом, я вам ще про це не доповідала, є також і те, що з 1 вересня поточного року наша Богуславська середня школа номер 3 буде мати новий напрямок своєї освітянської лінії. А саме, буде загальноосвітня школа тире гімназія. Що це означає? Я думаю, що не тільки діти мають відчувати позитив в формах навчання, в тих класах, в яких вони сьогодні навчаються, а перш за все отримати ще більш якісну освіту, яку вони сьогодні здобувають в наших школах. Як позитив нашої з вами плідної праці, можу сказати те, що якщо порівняти минулий рік і цьогорічний рік, то у нас кількість наших призерів обласних олімпіад збільшилася. Олександр Петрович, із 29 дітей, які зайняли призові місця, минулому році, в цьому році, цей показник становив 36 осіб. І позитивом є те, що не тільки, як ми звикли, у
вже відчувати те, що у нас діти є призерами виключно міських шкіл, а досить багато цих призерів були в цьому році з шкіл, які знаходяться в сільських населених пунктах. Дякую вам, шановні педагоги, я вам на вашій відраді підсумковій дякувала. І, звичайно, завжди кажу, що, перш за все, кожен вчитель повинен знайти в наших дітках ту зернинку. Ми, батьки, повинні створити разом з вами ті умови, за яких ця зернинка має прорости, дати відповідні пагоди, а збирати урожай. Ми знову ж таки будемо разом і пишатися нашими дітьми. Щодо розвитку нашої медицини, ви знаєте те, що це питання є досить вболівальним для мене. Дуже часто ми з вами чуємо і позитив на роботу нашої медицини, і негатив, але робота триває кожен житель нашого району. Олександр Володимирович, я ставлю перед нашими лікарями виключно таку вимогу, що кожен громадянин, кожен житель нашого району повинен отримати відповідно до Конституції безкоштовне належне лікування. Завжди кажу, що можна все в цьому житті пробачити і переступити. Немає мільйона, ми його заробимо. Але саме від нашої медицини залежить життя кожного з нас. Сьогодні ви знаєте те, що проводить реформування медичної галузі. Відповідно до плану госпітальних округів, Полоскавський район відноситься до Білоцерківського госпітального округу. Є попередній план, я вам це також озвучувала, те, що у нас Богослав буде відноситися відповідно до Білоцерківського госпітального округу, але попередньо наголошую на тому, що це фактично попередньо. Лікарні інтенсивного лікування першого, другого рівня, перепрошую, другого рівня, має знаходитися Олександр Володимирович. Звертаюся до міської громади, якщо буде хоч якась можливість, тому що у нас на сьогоднішній день наша Полоскавська центральна районна лікарня, центр первинної медико-санітарної допомоги, має досить значущі площі, де ми могли прийняти і надати належну допомогу з охорони здоров'я в нашій лікарні. Якщо буде така можливість, підтримайте нашу пропозицію щодо створення на базі Полоскавської центральної лікарні другого рівня. Що можу сказати далі? Питання, яке є досить актуальне на сьогоднішній день, питання, яке спасибі всім небайдужим жителям нашого району, що байдужих немає, ми з вами досить жваво обговорюємо питання щодо об'єднання нашої громади. Відповідно до перспективного плану у нас є дві громади. Сьогодні цей перспективний план затверджений. Наразі ми очікуємо вже в жовтні вибори до Мертинської громади. Працюємо над тим, щоб прискорити також і в свою чергу проведення виборів і проведення відповідних дій, що мають відбутися відповідно до законодавства щодо проведення виборів голови громади в жовтні місяці і у Богуславській громаді. Дякую всім головам сільських рад, які досить активно, досить впевнено, так, небайдуже віднеслися до цього питання і підтримали вхід своїх населених пунктів, адміністративних одиниць до Богуславської громади. Працюємо також і над тим, щоб далі розвивався кожен населений пункт. Ви знаєте, те, що ви звертаєтеся із пропозиціями, і вдень, і вночі, з нагальними питаннями щодо утримання фахів, щодо утримання шкіл, щодо утримання комунів. Але район живе, район розвивається. У нас з початку року народилося 359 дітей. Хоча і мало, але будемо так запропонувати те, що у нас смертність перевищує народжуваність. Але оскільки у нас район є досить молодим, я думаю, що цей показник наша молодь сьогодні треба відповісти разом з Олександром Володимировичем на всі ваші запитання, вислухати ваші побажання, пропозиції і працювати з вами в такому стандарті. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Олександр Любомирович присутній сьогодні на нашому заборі і депутат обласної ради, депутат районної ради, депутат міської ради, сільські голови. Ну, я тим нашого району і міста. Також хотів би подякувати вам за те, що ви приїхали в наш район, побачили проблеми, почути, і я дуже сподівався на їх вирішення. Олександр Любомирович, хотів би нам побачити, що ваш рахунок хотів би завтра прийти, так? Скоро почнемо. Їх вже ці проблеми нашого району, зі своєї думки, я навіть набрав. Хотів би начати розширити їх, що це не важливо. Ми живемо на такий час, знаєте, як ви вважаєте, треба, щоб не жив час реформи, якраз за час і живемо. Реформа медична, та яка стосується безпосередньо нашого району, і дуже хотів би почути вашу думку, що буде з нашою лікарнею, і які перспективи медицини нашої району. Реформа місцевого самоврядування. У нас проблема яка? Наш район, так, сталося, що розділився на дві громади, і частина району підходить ще до третьої громади, до Мирогорівської. Косівським радам були проведені збори громад, були проведені сесії районів, в яких вони висловили своє бажання бути якраз в Богуславській громаді. Цілий свій я сформував і завіз до вас. Хотів би почути, які можливо вже є, якщо ви можете допомогти, які можливо вже є, які вирішити проблему. Дякую, прошу. Центр надання адміністративних послуг,
заходи, які стосуються охорони здоров'я, освіти, безпеки, протидії надзвичайним ситуаціям. Тобто в кожній системі повинен був бути необхідний сервіс, який людина споживає як громадянин, як людина, яка потребує певних елементарних зручностей. Тепер, коли ми конфігуруємо громади на території Богуславського району, викликає доволі серйозний сумнів питання, чи буде мати мешканець Медвинської громади необхідну кількість цих зручностей, якщо ми її створимо. Розуміючи, скільки споживає теплоенергії в грошах Медвинська школа, розуміючи ситуацію, скільки сіл готові приєднатися, а скільки категорично не готові, при тому, що вони в перспективному плані цю громаду вписані. І для того, щоб ми не опинилися в ситуації, коли буде створена штучна система, яка рано чи пізно колапсує, потрібно прийняти відповідальне рішення, подавати на виборні документи чи ні. І я наголошую на ключовому слові. Йде мова про добровільне об'єднання територіальних громад. І якщо хтось думає, що голова районної чи обласної адміністрації сільських голів чи мешканців сіл буде силувати, змушувати або наполягати, ні, цього не буде. Це повинен бути свідомий, але нічого слово відповідальний вибір мешканців сіл. Вам разом потім в цій родині жити. Вам разом ділити гроші. Вам разом будувати свою перспективу. І тому з огляду на те, що в нас існують дуже такі серйозні суперечливості, всередині вже готові організованої громади, потрібно розуміти, як вчити ці ситуації ефективно, по-державницьки, мудро. Тому це питання, звичайно, потрібно обговорити. Я пропоную зразу після цієї зустрічі в кабінеті голови районної державної адміністрації, в присутності голови райради і в присутності сільських голів, яких зачіпає це питання, для того, щоб ви мали можливість донести свою позицію і було прийнято рішення, яке, можливо, в чомусь буде компромісне, але точно не буде шкодити. Точно не буде шкодити району і його перспективи. Це, що стосується формування громади. Що стосується медичної реформи. Ключова проблема – це відсутність роз'яснювальної роботи. Люди, я не говорю навіть про пересічних людей, люди, які займають відповідальні посади, сільські голови, депутати районної ради, депутати міської ради, не до кінця розуміють взагалі, куди ж ми пройдемо в кінці цієї реформи. І не проблема їх інтелекту чи ерудиції, з цим, слава Богу, у нас все гаразд. А проблема недостатньо доступної інформації. Тому що складається хибне враження, що якщо госпітальний округ створюється в одних межах, він потім називається за назвою більшого населеного пункту, то таке враження, наче всі лікарні інші позакриваються і всім доведеться тепер їздити кудись. Насправді ні. Про що йде мова? Йде мова про те, що Україна посідає перше в Європі і друге в світі місце по кількості ліжок у відношенні до населення. Дивіться, ліжок у нас багато. А якість медичної послуги? Якість однозначно, напевно, один з найгірших показників. Методика розрахунку фінансування галузі тотально дефективна в своїй основі. Якщо б ви проаналізували ті колосальні кошти, які щороку державний бюджет закладає на підтримку і розвиток медичної галузі, то по цих цифрах всі повинні в Україні доживати мінімум до 120 років. Повинно бути усім достатньо безкоштовних ліків, оперувати повинні фахівці з зарплатою під 10 тисяч доларів. І коли ти дивишся на ці цифри, це просто, знаєте, тотальна неспіврозмірність показників по фінансуванню і з тим, що доходить до лікаря, що доходить до обслуговуючого персоналу і що лишається пацієнту. І для того, щоб цю ситуацію зламати, а її виправити неможливо, тому що ця дефективність, вона замішана на корупції.
Вона не якась така, знаєте, випадкова. От випадково так сталося, що у нас диспропорція по певних позиціях. Це не диспропорція, це багаторічний прогрес корупційних схем, які довели галузь до колапсу. І для того, щоб цю ситуацію виправити фактично революційно, на посаду очільника міністерства було запрошено людину, яка 100% не заангажована на корупційні схеми, які мали і мають, і продовжують мати десятирічні історії. І зараз ця людина, одна, ну невелика команда опозиції навколо неї, намагається зламати хребет цій корупційній владі. І це їй вдається доволі, ну скажімо так, на сьогоднішній день не переконував, тому що закони, які повинні просувати реформу медичної галузі, як ви знаєте, відхилені. Суть проста. Формуються території, кластера, які сьогодні ми називаємо госпітальні округи, в межах яких лікарні інтенсивного лікування повинні надавати повний спектр послуг медичного відношення найвищої якості. Але є розуміння, що одна лікарня не може цього зробити. Відповідно, ми приходимо до необхідності поглиблювати спеціалізацію кожного закладу в межах одного округу. І програми фінансування, придбання обладнання, залучення спеціалістів, підвищення кваліфікації, їх мотивації залежить від того, яка спеціалізація закріпляється за яким лікувальним закладом. І отут головне завдання – прослідкувати, щоб у Богуславі і в районі лікувальні заклади мали можливість надати той спектр лікувальних послуг, який має найбільший комплекс. І в цьому відношенні це ключове питання. Ключове питання, як Богуславський район буде представлений в госпітальній раді. Наскільки якісними представниками, які зможуть відстояти позицію реформи. Чому? Тому що перший етап цієї реформи складається з трьох частин. Формуються контури госпітальних округів. Під ці госпітальні округи формуються ради госпітальних округів. Ради формують найважливішу частину цього етапу. План розвитку госпітального округу. І от важливо, щоб в цій частині роботи інтереси були відстоєні, не прогорати позицію району якраз в плані розвитку госпітального округу. Оце ключовий момент. В реформі є дуже багато важливих складових, які сьогодні не беруться до уваги. Дуже принципова позиція полягає в тому, що гроші від закладу відкріпляються і йдуть за пацієнтом. У вас є ваша лікувальна книга, ви звертаєтесь в заклад охорони здоров'я, не обов'язково за місцем проживання, де вам зручно. І за фактом надання послуги цим закладом, йому нараховується виплата. Тому ви відкріпляєтесь від тієї лікарні, йдете туди, куди ви хочете, де вам зручно. Але зрозуміло, що ніхто нікуди їздити не буде. І є заручниками ситуації, вони хочуть лікуватися там, де вони живуть. І, звичайно, зрозуміло, що треба зробити так, щоб лікарні за місцем проживання давали людині ті послуги, за які він готовий давати свої кошти, які за них закріплено. Тут повинна включитись державна влада в частині якості надання послуги і самоврядна влада, тому що в основному лікарні це заклади. І районна рада повинна стояти на захисті інтересів мешканців, які є одночасно пацієнтами. Тому в цьому випадку реформа, відкріпляючи гроші від закладу, закріпляючи їх за людину, за принципом гроші ходять за людину, все рівно потребує дуже-дуже сильного, ефективного моніторингу і вчасного втручання як державної, так і самоврядної влади. Що стосується формування меж. Вони в процесі. Цей процес буде завершений найближчим часом. І тому, якщо є такі, знаєте, критичні, гострі зауваження, які вимагають реагування,
потрібно взаємодіяти з нашим директором департаменту охорони здоров'я, дуже сильний керівник, вона нового призначена, Арешкович Алла Олександрівна. Вона людина уважна, вона однозначно в межах своїх можливостей може приймати рішення, але потрібно також розуміти, що є методика, яку сьогодні ми застосовуємо. Ця методика, вона в деяких позиціях є доволі без, скажімо так, безспірною, безжалісною по питанню доступності, по питанню рівнів, і тут нічого не поробиш. На маленькі кроки відмінити цю реформу ніхто не зможе, тому що цей принцип укрупнення, він також покладався як певне завдання. Я повинен сказати, що у нас доволі багато проблем, які стосуються медичної галузі в області. Є велика проблема незабезпеченості в частині заробітних плат, тому що дивним чином державної субвенції області не додали на 186 мільйонів гривень, уявіть собі. І тому ви розумієте, що якщо зараз це питання швидко вирішено не буде, то вже починаючи з серпня-вересня, частина коштів місцевого бюджету буде фактично змушена перенаправлятися на ті потреби, які раніше закривалися коштами державного бюджету. І зараз ми докладаємо колосальні зусилля для того, щоб якомога менше коштів місцевого бюджету ми витрачали на підтримку лікарів та обслуговуючого персоналу. Але ця проблема є. Те саме стосується обладнання. По обладнанню в цьому році ми заклали доволі немалі асигнування обласного бюджету, але так як вони стосуються обласних закладів і придбання спеціалізованої апаратури, томографів, пристроїв, які здійснюють дослідження в частині електронної рентгенології, то вроді сума доволі велика, 123 мільйони. Ну, 123 мільйони – це всього кілька пристроїв для обласних закладів. Тому в цьому відношенні ясно, що теж розрахунок на місцеві бюджети. Ну, останнє про медичну реформу. Її сьогодні важливість і той радикальний підхід, з яким вона здійснюється, для більшості ще не збагненний. Але без такої глибокої революційної зміни галузь не оздоровиться. Всі це розуміють. І тому якісь дискомфорти потрібно просто прийняти як такий побічний ефект цієї шокової терапії. Інакше галузь просто буде стагнувати, а люди будуть змушені, так як вони звикли, за кожну послугу платити двічі. Один раз податками, а другий раз водійкою. Чи для того, щоб підтримати лікаря, який теж не завжди від хорошого життя розраховує на таку систему стосунків, чи вводять для того, що потрібно купити всі свої рідні та шовні матеріали, все, що стосується повного циклу медичного обслуговування. Тому потрібно набрати терпіння, десь зціпити зуби і якийсь час просто потерпіти. Ми просто змушені це зробити. На превеликий жаль, на долю нашого покоління виконують ці пропозиції. Тепер я прошу перейти до виступів, реплік, коментарів чи запитань. Будь ласка, представляйте це початок. Депутат міськрадної громади, тому що до цього дати стипендію. У мене виникла ситуація на моїй виборчій дільниці такого плану. Я думаю, потрібне ваше втручання в цю ситуацію. На вулиці Шевченка знаходиться гуртожиток фабрики «Перемога», де проживає близько 100 чоловік людей. Є котельня, яка опалює цей гуртожиток. Котельня не стоїть на балансі жодної організації, тому що вона побудована була господарським способом, її не вводили в експлуатацію, жодна організація її не брала на свій баланс. Але котельня десь років 20 експлуатується. Голослав Тепломережа на деяких чарів за газ розраховується і відповідно збирає за опалювання з мешканців гуртожитку кошти. В цьому році прокуратура порушила кримінальну справу по факту незаконного використання чи нецільового використання коштів, які йшли на оплату газу по цій котельні, на зарплату і інше.
але ж ну, кошти брали з людей зарплату. Склалася така ситуація, що тепломережа відправляється в наступному опалювальному сезоні надавати послуги, обслуговувати цю котельню. І люди залишаться на зиму без тепла. Тобто мені хотілося б, щоб ви втрутилися в цю ситуацію і підказали вихід із цього положення. Да, так як дальна котельня безкоштовна, згідно чинного законодавства, щоб визнати її безкоштовною і поставити на баланс міської ради, це потрібно як мінімум один рік. У нас всього 2 місяці є до початку опалювального сезону. Може, якийсь вихід ви підказуєте в даному ситуації, щоб вирішити цю проблему? Дякую вам. Ну, цю проблему не складно вирішити. Мені достатньо дали доручення Ірині Абрамовичу, щоб вона її вирішила. Галузі, яка називається «Урбаністика». Ці хлопці розвивають зараз
Івано-Франківську область. Люди дуже компетентні, вони їздять вчатися за кордоном, один з них закінчив університет в Дрездені. Існує розуміння, що туризм – це екстенсивна галузь економіки. Якщо ви не Париж, якщо ви не Рим, то це дуже принхлива галузь. Поки це напрям він модний, що називається, люди раз як хвилю поїхали, все загадали, виїхали, а під них створили робочі місця, інфраструктури, вона потім стагнує, вона нікому вже не потрібна. Туризм потрібно розвивати для тих, хто тут живе. Тому що в ньому тоді є елемент внутрішньої локальної економіки. І однозначно ті підприємства, підприємці, які будуть давати проекти розвитку місцевого туризму, от скажіть, а що, мешканцям Богуславського району не хочеться мати змістовне дозвілля на тих прекрасних місцях, які є в районі. Чому потрібно уявляти туризм, знаєте, коли місцеві мешканці зразу в образі якихось папуасів, які обслуговують, ну, знаєте, тих, хто дідналіцих, які приїжджають звідкись. Треба розуміти, що туризм – це елемент змістовного дозвілля місцевих мешканців. І це той пріоритет, який ми оголошуємо. Київщина повинна формувати інфраструктуру для тих, хто тут живе. Тому що нашим найбільшим боргом і викликом є депопуляція. Люди від'їжджають з того місця, де вони народилися. Вони залишають місця не тільки тому, що немає роботи, а тому, що інколи просто не цікаво жити. Людина живе як в душі. Людям хочеться якогось руху. Особливо йде мова про молодих. Тому що люди середні, вони вже не такі вибагливі. Хтось вже, знаєте, змирився, а хто старший, ще й здався. Вже здається, що ну так от я тут буду і буду вже стояти до кінця. А хто молодий, йому хочеться руху, йому хочеться розвиватися, йому хочеться цікавого життя. І саме для того, щоб молодь залишалася, їм потрібно створювати комфортні умови. Тому що, знову ж таки, сучасна урбаністика, після глибокого вивчення того, які території змогли депопуляцію подолати, уявіть собі, що свого часу знелюднювалася Норвегія. А сьогодні Норвегія – це єдина європейська держава, де автохтонна нація, тобто місцеві мешканці, дає демографічний приріст майже 5% щороку. Вони як китайці, розумієте? Але це єдине. Чому? Тому що в них була державна програма. Після глибокого вивчення вони зрозуміли, що люди не від'їжджають і відвоюються тоді, коли їм цікаво жити. І тому там розвивається зелений туризм, тому там доступний громадський транспорт, тому там сильна охорона здоров'я, і тому там ліберальна держава при дуже-дуже високих стандартах освіти. І от коли я був Україна-Скандинавія, що мене здивувало? Уявіть собі, суспільство настільки ліберальне, що там продається вільновогнепальна зброя, рекламуються легкі наркотики, все відкрито, все доступно. І я питаю, слухайте, ну а все в таких, якби, відкритих масштабах, вони кажуть так, ми фактично не створюємо заборони такій діяльності. Але ми прийшли до цього після того, коли ми для себе вирішили. Ми можемо бути ліберальною країною, де все дозволено, тільки за однієї умови. Коли в нас дитина правильно виховується. Тому що якщо її правильно виховувати, то вона потім виростає настільки збалансованою, сильною особистістю, що в неї така опірність у тих спокус, що їй, навіть якщо на вулиці будуть топонофлю роздавати, вона її не знає. А в нас начебто і заборонено, але під кожною подворотньою її курять. Чому? Тому що немає системного позашкільного виховання дітей. І все сьогодні перекласти на вчителя – це дуже несправедливо. Вчитель повинен дати дитині компетенцію, а не стати для дитини її провідником, наставником, батьком і мамою. Батька і мама теж не можуть виховувати дітей. Чому? Тому що вони приходять з роботи спустошені, вони стомлені, вони знесилені. Йому просто неможливо займатися. Нема системи. А раз нема системи, дитина залишається сам з цим світом. І ясно, що спокус сильніший, ніж її опірність. Тому така от проблема. Тому, повертаючи до питання туризму, туризм нам потрібен для нас. Але для того, щоб кинути все і приймати потоки, яким сміття після себе нічого не генерують, ми до цього точно йти не будемо. Дякую за дуже важливе запитання. Чи буде ще питання? Шановні друзі, я таким заключним словом говорю,
коли вас запросили на зустріч з головою Київської обласної державної адміністрації, так як ми з вами не зустрічалися, це був певний момент інтриги, і є така все-таки ще стереотип, що от губернатор – це людина з якогось іншого світу, що він як прибулець, він, знаєте, приїжджає, весь такий пузатий, насуплений, може тут через одного всім підняти, всім навтикати. Це головна була проблема після мого призначення, що люди приходили на нараду, мало не впамлятися. Знаєте, вони чекали, що їм обов'язково там нахамлять, їх принизять, їх образять. Тому що колись саме цим вимірювали сила влади. І був навіть такий губернатор в старі часи, і мені в спадок від нього дісталася така червона копійничка, яку він кидав людям в голову. Розумієте? І про нього зараз всі говорять, що то був дядько, то був сильний чоловік. Тому що він навіть на режимних нарадах, на розширених, без мата не говорить, розумієте? Але ми живемо в іншій країні, ми живемо по-новому. У нас був досвід таких керівників області, але чомусь, крім матів, крім такого ханства, їм не вдалося розв'язати головні системні проблеми, з якими ми і залишили сьогодні. І лікарні, і школи, і дороги, і спад підприємств. Все це ми успадкували. Чомусь сили характеру цих людей не вистачило для того, щоб вирішити ці проблеми. Тим не менше, вони побудували непоганий сімейний бізнес, вони не влаштували в житті, і я розумію, що, може, в них якісь були інші пріоритети. Я приїхав до вас, тому що мені важливо було почути, чим сьогодні живе район. Я розумію, що є проблема, з якою зараз ми будемо займатися. Є проблема, яка стосується охорони здоров'я. Більшість проблем мені стабільно озвучує Ірина Абрамівна. Але мені було важливо, щоб ви відчули, що влада сьогодні інакша. Вона принципово друга, вона доступна. І вона керується зовсім іншими пріоритетами. І ви знаєте, мені не хочеться скаржитись, але та спадщина, вона тягнеться до цього часу, тому що до сьогоднішнього дня продовжують відкладати поборами людей, моргаючи, що це кудись наверх, інколи навіть моргаючи на саме верх обласного рівня. І це стосується містобудування тих документів, які ми сьогодні підписуємо з легкістю. Якщо є в когось проблеми з детальним планом території, з державними інтересами, зміною цільового призначення земельної ділянки, то уявіть собі, що з сьогодні до сьогоднішнього дня ті рішення, які ми легко підписуємо, коли пакет документів відповідає чинному законодавству, все-таки є негідники, які умудряються під ці рішення, які ми підписуємо з легкістю, з людей з ранних хабарів. Це стосується і перевізників, які по сьогоднішній день, ті, хто намагається працювати легально, передають вами гроші на область. Це й стосується капітального будівництва, коли підрядника, який чесно виграє тендер, обкладають цим обробом корупційним. До чого це приведе? Сьогодні майже на 90% оновлено склад Київської обласної державної адміністрації. Фактично звільнені всі. З усіх керівників структурних підрозділів на своєму місці залишились тільки керівник департаменту освіти і керівник департаменту надзвичайної ситуації. Всіх інших довелось просто звільнити. Тому що неможливо працювати в команді, коли ти приходиш на нараду, сидить цей курав, таких кислих пих, вони сидять та чмакають, ну да, ми такі хірки вже 5 пересиділи. І ти розумієш, що у людини нема бажання і нема завдання щось зробити. Його завдання просто тебе пересилити. Просто потриматись, поки не прийде інший. І ясно, що з такими неможливо перемогти, неможливо досягнути тих видатних результатів, яких сьогодні потребує Київщина і Україна. І тому просто від цих людей довелось позбутися. Тому що неможливо працювати, коли ти весь гориш, коли ти хочеш і бачиш, і твої сигнали, твоє бачення тухне на рівні твоїх заступників і твоїх керівників департаментів. Тому вперше я звільнив всіх заступників, яких я отримав спадок, всіх, і за півроку поміняв всі керівників департаментів. І зараз ми йдемо нижче, тому що нам потрібно свіже кров. Людей, які не прийшли пакуватися, які не прийшли на фотографії, які не прийшли красти, які прийшли зробити одну справу, зробити її, під опис і зайти в зал і сказати, в мене це вдалося, я це зміг, а тепер мені би хотілося, щоб в мене була достойна заробітна плата. Тому що спершу треба все-таки показати, що ти заслуговуєш нормального забезпечення, а не приходити і зразу говорити, що я за цю зарплату прожити не можу.
Може, вони кажуть питання, за що їх власне хочуть платити? І тому для мене важливо, щоб ви відчули, з якою енергією сьогодні працює обласна адміністрація, і вимагати, щоб районний рівень Ірина Абрамівна світилась схожим світлом, транслювала таку ж саму непримиренну і безкомпромісну позицію щодо корупційних схем, які, на превеликий жаль, у багатьох випадках є просто стандартом. І тоді громада повірить владі, тоді громада зрозуміє, що владі можна довіряти. І я вам можу сказати, що після кожної наради під керівництвом голови держави, ви знаєте, я виходжу заряджений, мене прям за руки треба тримати, тому що найвище політичне керівництво держави сьогодні настільки заряджене, настільки політичної волі все добровільно поміняти в інтересах людей, і це передається мені, як керівнику області. Але дуже важливо, щоб воно не духло, розумієте, нижче, щоб люди відчували, що тут, знаєте, з-під копит вогонь йде у керівника району, що всі рвуться в бої, які бажають дійсно служити народу. Я впевнений, в залі є працівники районної державної адміністрації. І я хочу, щоб в них не було цих потухших поглядів, щоб вони розуміли значимість роботи, відповідальність, і розуміли, що держава, Конституція і народ дав нам унікальну і монопольну можливість вирішувати багато питань. І раз у нас ця можливість монопольна, то треба, щоб ми давали таку якість послуг громаді, щоб не виникало бажання або міняти владу, або передавати цю функцію приватному сектору. Тому це дуже серйозний виклик. Я знаю, в залі сидять сільські голови, вони, як ніхто, розуміють, наскільки це важко відповідати, тому що в селі ти найближче до людей, в селі за тебе можуть потриматись в усіх смислах цього слова. І я наостанок повинен сказати, що усі сільські голови, всі без винятку, повинні розраховувати на те, що якщо є якесь питання, є якась проблема, пам'ятайте, що губернатор Київської області ваш помічник і ваш захисник. Звертайтесь в будь-який день. Якщо у мене приймають сільський голова, будь-яка нарада ставиться на паузу. Знайте це, знайте, що я для вас і для всього Богуславського району. Дякую вам.